Унікальна робота художника, яких у світі одиниці. Загадковий сюжет, який переносить нас на кілька століть назад. І неймовірно велика вартість, у яку цей експонат оцінюють провідні експерти світу. Музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенки. Раніше це був приватний будинок, тепер національна гордість. Тут найвизначніша збірка закордонного мистецтва в Україні. І третя – на пострадянському просторі. Більше експонатів зібрано лише у Пітерському Ермітажі та у Московському музеї образотворчих мистецтв імені Пушкіна. Український музей розташований у самому центрі Києва, а його слава шириться по усьому світу. Масляні фарби, дерев'яна дощечка. Вигадливий та незрозумілий на перший погляд сюжет з напівоголеними жінками та чоловіком. Це унікальний ескіз руки Рубенса, який прикрашає одну зі стін Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. Його типологічна назва – це моделло. Це дуже докладний та майже завершений ескіз майбутньої великої композиції. Рубенс дуже любив писати їх саме на дереві. У цій невеличкій 28 на 37 сантиметрів картині умістився неймовірно великий алегоричний зміст. І серед багатьох робіт Рубенса – маленький ескіз із довгою назвою «Богріки, Шельди, Кібелла і богиня Антверпена» посідає особливе місце. Справа в тому, що якщо роздивитися цю композицію, то там можна назвати таких героїв. Бога ріки Шельди, на якій стоїть місто Антверпен, цього бога звати Скальдіс. Таке мужнє божество у вінку з водяних рослин. У нього на колінах лежить ріг достатку. Поряд зі Скальдісом – напівоголена жінка. Це богиня родючості та земних плодів Кібелла, а біля неї лежить тигр. А між цими двома божествами стоїть жінка, у якій на голові корона з зубців, як у замка або у стіни міської. Це богиня міста Антверпена. І коло гроту, котре окреслює межі цієї композиції, немов об'єднує всю цю компанію. Це має зміст. Приблизна дата написання картини – 1612-1613 роки. Але справа не лише у давнині малюнку. Сам по собі це не зовсім звичайний ескіз. У нього особливий зміст і майже сакральне призначення. Що змусило автора написати цю картину? Яку роль вона мала для міста Антверпен? І яке місце посідає у світовому мистецтві? Пітер Пауль Рубенс – один з найвизначніших представників епохи барокко. У ранньому дитинстві він був змушений поневірятися на чужині. У зрілому віці прославив свою рідну землю. Його батько примудрився потрапити в опалу одразу до двох монархів. Самому Рубенсу судилося стати улюбленцем усіх тогочасних правителів Європи. Це був один з найвідоміших живописців ще за його життя. Його дуже любили. Його любили монархи по всій Європі. І тому зараз майже у всіх світових музеях, обов'язково, є його картини і чимало його картин. Це і Віденський музей, це і Мюнхенська пінакотека, це, звичайно, музей Прадо у Мадриді. І багато інших музеїв, як Європи, так і Америки. Але далеко не кожен з них може похизуватися картиною, подібною до тієї, що знаходиться у музеї Ханенків.
У неї своя таємниця. На відміну від багатьох інших робіт, ця написана не рукою, а серцем. Історично так склалося, що коли жив Рубенс, це був той час, коли Нідерланди вже розпалися на володіння іспанської корони та незалежні провінції. І ці дві великі частини колись могутньої країни ворогували між собою. Саме десь за 4 роки до написання цього ескізу була страшна облога міста Антверпена голландськими військами. Гирло ріки Шельди, бога якої і зобразив автор на своїй картині, було перекрите. Антверпен втратив вихід до моря, а разом із цим і можливість вести торгівлю – основу своєї економіки. Місто Антверпен, одне з найбагатших міст Європи того часу, воно зубожіло. Це були страшні часи і для Рубенса, і для його сучасників. Пітер Пауль Рубенс був не лише художником. У 1621 році Ізабелла Іспанська призначила його своїм радником. А його дипломатичні заслуги визнають на найвищому рівні. Саме за часів облоги Антверпена Рубенс був одним із тих, хто намагався дипломатичним шляхом розблокувати місто. І врешті-решт вони домоглися свого. Облогу було знято, і місто знову стало процвітаючим центром торгівлі та мистецтва. Імовірно, на згадку, чи через якісь свої спогади, Рубенс і створив в майбутньому полотно, а зараз ескіз, у котрому боги плодючості, вони воліють надати свої дари місту Антверпену. ...1873 рік. До Петербургу з Москви приїжджає молодий юрист Богдан Ханенко. У столиці, займаючись різними справами, він відвідує Ермітаж. Музей світового мистецтва. Напевне, саме відтоді виникла у нього ідея створити теж музей світового мистецтва на своїй рідній землі. І він майже тоді вже почав колекціонувати твори мистецтва. Почав їх вивчати, знайомився з колекціонерами та антикварами, читав літературу на різних мовах європейських і таким чином набував знань, навичок та досвіду і міг потім вже колекціонувати твори мистецтва. Утім, Ханенко має не лише знання. 1874-го він одружується на Варварі Миколівні Терещенко. Вона на довгі роки стає його вірною супутницею життя та однодумцем. Подружжя разом збирає шедеври світового мистецтва. Живописи нідерландських, фландрійських, голландських майстрів поповнюють сімейну колекцію Ханенків. А одного разу Богдан Іванович натрапляє на картину Рубенса. Ця картина була ним придбана на аукціоні у Парижі, на аукціоні Друо, це такий салон був у Парижі, приблизно у 81-му році. А до цього, до аукціону, ця картина була у колекції барона де Бернонвіль, відомого європейського колекціонера. Буремні роки початку ХХ століття залишили свої відбитки і на мистецькій колекції Богдана та Варвари Ханенків. Не встиг музей оговтатись від революційних подій, як розпочалась Друга світова війна. В екстреному порядку мистецькі цінності вивозять до північної російської Уфи. Однак і врятувати вдалося далеко не все. І не всі експонати повернулись з евакуації. Згодом деякі втрачені картини з'являлись у приватних колекціях чи навіть продавались на аукціонах. Подібна доля загрожувала і ескізу Рубенса, бог ріки Шельди, Кібелла і богиня Антверпена. Не дивлячись на те, що разом з іншими багатьма творами та шедеврами колекції Ханенків ця картина перебувала під час війни в евакуації, вона все ж таки повернулася до музею і тепер перебуває тут у постійній експозиції. Рука великого фламандського майстра. Особливі передумови написання. Глибокий зміст. Картина Рубенса є неоціненною для України. Особливість цієї роботи, в першу чергу, є в тому, що це єдина картина Рубенса у музейних колекціях на території України. Тому що мені відомо, що у деяких українських музеях, де представлено світове мистецтво, прекрасні колекції,
є картини, пов'язані з ім'ям Рубенса. Але жодна з них, наскільки мені відомо, не є документовано твором великого майстра. Вони якось пов'язані з його творчістю, але не мають до нього такого безпосереднього відношення, як наше модело. Ця робота є неповторною не лише для України. Картина з музею Ханенків – одна з перших розробок улюбленої теми Рубенса – «Союзу землі та води». Іншою картиною на цю тему є «Союз землі і води» – велика картина, яка зараз знаходиться в Ермітажі. Яка створена майстернею Рубенса, а не ним самим. Там деякі фігури написані однозначно його учнями чи робітниками його майстерні, а не ним самим. Тож навіть один з найбільших музеїв світу – Ермітаж – не може похизуватися роботою, написаною винятково пензлем Рубенса. Цей твір, цей моделло, є дуже цінним тому, що це один з небагатьох відомих моделло раннього періоду творчості Рубенса. Адже ми знаємо, що ескізи до своїх великих полотень Рубенс писав сам, а самі полотна доробляли вже його учениками у майстерні. А майстер лише вносив останні правки. Це робота створена виключно його майстерною рукою. І це її велика цінність і її унікальність у цьому. Вартість цього ескізу є, за думками експертів, приблизно 80 мільйонів доларів. Відомо, що лише 17 картин були продані на міжнародних аукціонах за ціною понад 80 мільйонів доларів. Однією з найдорожчих картин світу вважається «Побиття немовлят», яка написана теж Рубенсом. Вона була продана на аукціоні Сотбі майже за 77 мільйонів доларів. І це при тому, що інший відомий аукціонний дім «Крісті» оцінив полотно лише у 5 мільйонів євро. Тож, скільки б коштувала картина «Бог ріки Шельди», «Кібелла» і «Богиня Антверпена», якби потрапила на торги зараз, можна лише припустити. Але вона не продається. Помилуватися унікальною роботою майстра можна тільки в Україні, у Національному музеї мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків.